Я не повірив, я перепитав, дійсно я буду їхати, так? Я пишаю, що нечуюча людина може брати участь в таких конкурсах. Глуха людина, вона хоче чогось досягти в цьому житті, вона хоче переконати всіх і себе в першу чергу, що глуха людина може також на рівні з чуючими приймати участь в різних міжнародних конкурсах.